Перше, що хлопці почали виконувати, це влаштування вентиляційних систем. Там необхідність влаштування вентиляції є в каналізації, необхідність в нашій археологічній знахідці влаштування вентиляції та влаштування приточної вентиляційної системи в приміщення, що обслуговує фонтани. Почали виконувати роботи з вкладання та налагодження системи світової плитки. Це буде 6 фактично полос, які відходять від нашого центрального фонтана в різні боки площі. І ці світові ефекти будуть мати безліч програм, у тому числі програми підключення до фонтану, до тієї музики, яка буде грати, під яку буде танцювати фонтан. Будуть світитися так само ці ліхтарики. Також встановлюватимуть 16-метрові освітлювальні опори, які складаються з 2 частин. На кожній розмістять по 6 світильників. В планах підрядника у нас ще влаштування ливневої каналізації, яка трохи не справлялася з тією кількістю води, яка виливалася на площу. В планах підрядника ще інклюзія, це там встановлення безпосередньо тактильних елементів. І в планах підрядника по гарантійному ремонту, те, що вони обіцяли, перекласти плитку в тій частині, де затримувалася взагалі вода, це в районі Інгульського спуску та Флотського бульвару. Буде купол над археологічною знахідкою, скляний з підсвіткою, щоб наші городяни могли побачити, що ж саме було під площею раніше. Нагадаємо, Соборна площа залишається будівельним об'єктом, яка не прийнята в експлуатацію. В травні 2019 року департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради уклав договір з одеською фірмою «Пікстрой» на 88 334 793 гривні по реконструкції Соборної площі. В червні 2020 року департамент житлово-комунального господарства Миколаєва оголосив тендер на закінчення реконструкції Соборної площі за 10,7 мільйонів. Термін виконання робіт вказали до 1 листопада 2020 року, однак його довелося скасувати, так як на торги ніхто не подався. Департамент житлово-комунального господарства Миколаєва знову оголосив тендер на закінчення реконструкції Соборної площі за 10,7 мільйонів. Цього разу подалися дві фірми – товариство з обмеженою відповідальністю «Пікстрой», яка спочатку займалася реконструкцією Соборної площі, і товариство з обмеженою відповідальністю – компанія «Екстер'єр Дизайн», товариство з обмеженою відповідальністю. Але пропозиції учасників відхилили через невідповідність тендерної пропозиції, умовам технічної специфікації та інших умов по предмету закупівлі. 13 липня втретє оголошено тендер, 29 липня відбувся аукціон. Учасників знову було двоє. «Пікстрой» з пропозицією в 10 мільйонів 665 тисяч 507 гривень та компанія «Екстер'єр Дизайн», товариство з обмеженою відповідальністю, яка запропонувала 10 мільйонів 736 тисяч 12 гривень. 18 серпня з «Пікстрой» уклали договір. Згідно з підписаною угодою, всю суму, а саме 10 мільйонів 665 тисяч 507 гривень підряднику повинні заплатити в поточному році. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.